Ця сорочка, вона теж характерна для Кіцманщини, була вишита з трьома орнаментами. По низу рукава йшов квітковий орнамент, біля горловинки йшов другий, і по рукаву йшов отакий геометричний. Ми вже більш усучаснили, щоб не робити, як кажуть, різнобарв'я візерунків. Це йде скісна сорочка, вишита бісером. Бісер рокаль називається. Колись жовто-блакитний колір не дозволяли використовувати, але у багатьох сорочках є такі моменти, де можна побачити вкраплення жовтого і синього кольорів, але дуже непомітно. Але все-таки ці кольори були використані. Ця сорочка теж іде загальна, називається, бачите, ну теж вже про орнаментику я не буду говорити, кольори теж наші, суто буковинські. Цю сорочку ми назвали «Червоною рутою». Вона була вишита до 60-річчя нашого славного Володимира Івасюка, на сьогодні Героя України, нашого земляка, кіцманчанина, колеги нашого, з яким ми були знайомі, вчилися разом. І оце в пам'ять згадку про Володю ми вишили таку сорочечку. Візерунок цей характерний для Буковини. Він дуже давній візерунок. Це якраз є з книжки Кольбенгайра. Він вже має понад 100 років. Тільки ми дали нашу буковинську гаму кольорів, щоб підтвердити те, що це є наша рідна Буковина. Ну і цирка, звичайно, теж пішла вже суто рута.